150 мільйонів гривень на ЗСУ передали з місцевого до обласного бюджету. Таке рішення ухвалили на позачерговій сесії міськради. За словами секретаря Анатолія Куртєва, відтепер обробляти заявки від військових частин і надавати допомогу буде обласна військова адміністрація. Чому прийшли до цього? Поспілкувалися з головою, є заявки від частин в місцеві звернення, є в області, і вони почали дублюватися. От ми вирішили, що ми передамо їх в бюджет області. Друге питання – це повітряна армія, яка у нас є, це наша програма. Були, пам'ятаєте, в минулому році виділені 50 мільйонів, сьогодні оброблені заявки, ми посадили ці гроші для того, щоб починати вже процедурно. Також депутати міськради визнали економічно недоцільним відновлення будинку на вулиці Застафонській, 8, в яку 9 жовтня 2022 року влучила російська ракета. Це дозволить прискорити ремонт пошкоджених 1-го та 2-го під'їздів і допоможе мешканцям 3-го та 4-го, які зруйновані, отримати компенсацію від держави на придбання житла, каже заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Віктор Гординський. Тоді, на той час, відповідно до діючого законодавства, цей будинок підлягав під проведення, під відновлення проведення шляхом капітального ремонту. І неможливо було його розділити, як і одну майновий комплекс, так, на відбудову і на отримання сертифікатів. Так. Але на сьогоднішній день ці питання урегульовані. На основі листа від служби з відновлення виключити будинок по вулиці Застафонська, 8, з функції замовника, відповідно, зі служби з відновлення. Вони нам повертають проєктно-кошторисну документацію. Після цього ми, відповідно до листа Запорізької обласної військової адміністрації, надаємо функцію замовника державному підприємству місцеві дороги і, відповідно, передаємо проєктно-кошторисну документацію. Також на сесії визначили замовника будівництва 2 підземних шкіл на 500 учнів. Ним стане держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області». За словами Анатолія Куртєва, підземну школу планують облаштувати у Комунарському районі Запоріжжя.